Тенісна еліта у Сумах. Серед фаворитів змагань – два київських клуби та один з Чернігова. Усього за медалі чемпіонату борються 9 команд. Цей тур вже другий. Перший відбувся у Жовкві. Звідти сумчани повернулися із 7-м результатом. За нас грав третім номером молодий мальчик, він тільки починає, перспективний. Було тяжело, виграли 2 гри. На цьому турі за нас грає Геннадій Закладний, мастер спорту міжнародного класу. Він нас усилив, ми сподіваємося зайняти місце повище. Підтримати сумчан прийшов і міський голова. Знаєте, я сам люблю грати. Дуже інтелігентний вид спорту. И очень приятно, что сегодня у нас есть возможность принимать в городе Сумы все-таки чемпионат Украины. Это говорит о том, что наша команда имеет достойный уровень. Это говорит о том, что сегодня нам доверяют. Нашими желаю победы, как всем сумчанам во всех видах спорта и во всем. Сумы должны быть всегда первыми. Іван Катков нині гравець київської «Фортуни», а колись захищав кольори сумської команди. Була тоді хороша команда. Мы были чемпионами Украины и второе место занимали, поэтому есть что вспомнить, скажем так, приятного. Но, к сожалению, сейчас команда не входит, сумская, скажем так, в лидеры. Но я надеюсь, что когда-нибудь возродится, либо появился спонсор какой-то и человек, который заинтересован в этом. Про славетну историю сумского настольного теннису добре пам'ятають і у федерації. Ну, мы проводим сейчас в Сумах, наконец-то вернулись мы практически в родной город. В город, где команда 4-разный чемпион Украины. И от имени президента Федерации Валентина Васильевича мы рады, что мы в этом городе. Спасибо за прием и городу за то, что все-таки могли найти возможность проводить здесь тур. Переможця та призерів змагань визначать у серії плей-офф вже після 4 зіграних турів. За підсумками другого, сумчани лишаються на 7-й сходинці турнірної таблиці. Наступний тур чемпіонату відбудеться навесні, можливо, знову у Сумах. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.